Україна тільки розвивається, але може похвалитися багатьма хорошими футболістами. У житті перед нами завжди постають виклики. Ми маємо їх приймати. Вони дають нам дорогу. Якщо поруч є люди, які розділяють твої думки і твоє бачення, працюється значно легше та комфортніше. Я прийшов побудувати щось дуже міцне. Ця команда має прогресувати. Їй необхідно покращити деякі нюанси, аби зростати. Мені було легко прийняти це рішення, адже подобається самому закладати фундамент для досягнення розвитку та прогресу. У клубі, який є, по суті, ще молодим, створюється проект, який має трішки інше бачення всього. Я приїхав сюди, тому що мені подобаються речі, які відрізняються. Це не якась моя миттєва реакція. На поразку, і знову Карпати міняють вектор, чи знову Карпати щось змінюють? Стратегію. Ні, ми нічого не змінюємо. Цього тренера я хотів на протязі дуже багатьох років. Ми знайомі, перший раз, я вам більше скажу, перший раз, коли я прийшов, був з ним, познайомився на базі королівського клубу Реал Мадрид, у мене тряслися руки. Що це було вже до мене, по-моєму, навіть в соціальних мережах є фотографія з ним років шість назад. Тому це той спеціаліст, якого я мріяв і хотів привезти в клуб. Тут це не було якогось необдуманого рішення. Мені здається, що в українському футболі більше присутні елементи талантного вуличного футболу. Є футболісти, які фактично виростають на вулицях і мають хороші технічні задатки, і в них є ще одна якість: можливо, це тільки моє враження в українського народу велике серце. Це мені дуже сподобалось, адже я такий самий. У Карпатах є все необхідне для того, аби якісно працювати. Створені належні умови, що також важливо. Звичайно, є можливість для подальшого розвитку та прогресу. Загалом, думаю, те, що ми маємо, дозволяє нам виконувати поставлені завдання. Ми маємо амбіції це все покращувати з кожним днем. У розмовах з віце-президентом ми зачепили ідеї створення певних проєктів, тому потрібно повернутись до них лицем та крокувати вперед. Легко не вдалося точно. Годинами, днями, безсонними ночами ми багато спілкувались, багато обмовляли, багато як, як зробити правильно і краще для, і для нього, і для клубу Карпат в першу чергу. Тому я, в принципі, задоволений. Цьому плані задоволений собою, що зміг привести в Україну спеціаліста такого рівня. Напрацювання стилю потребує часу, адже ще є багато моментів, над якими потрібно трудитися. У нас є якісні футболісти, а головне, що всі вони мають бажання прогресувати. Хочемо створити певний стиль гри, де було б видно амбіції, визначеність, зосередженість, певну об'єктивність та елементи креативу. У тому процесі є ще період адаптації. Футболісти зі свого боку мають докласти максимум зусиль, щоб ми досягли цього якомога швидше. До лютого хочемо, щоб проявився наш чітко визначений стиль гри. Кожного тижня у нас буде матч. Тому з кожним тижнем будемо додавати і додавати. Ми працюємо з ентузіазмом та хочемо, щоб цих речей ми досягли якомога швидше. Я багато років працював разом з Жозе Маоріньо і зараз спілкуюся з ним майже щодня. Звичайно, радився з Жозе перед тим, як прийняти вирішальне рішення щодо Карпат. Це мій товариш, друг, з яким я ділюся всім. Я можу його назвати ще одним членом моєї родини впродовж тривалого часу. Ми рухались з ним пліч опліч. Я його вважаю за свого брата, тому власне і обговорюю з ним все своє життя. Він мені сказав, що в Україні футбол зараз розвивається, і Карпати клуб хорошого рівня порадив мені взяти цей проект у свої руки, тому що мені тут можуть дати час, аби я якісно виконав свою роботу. Думаю, що в майбутньому побачимо в Україні команду, яка буде грати так, як звикли бачити ми з Жозе. Після мого призначення, наскільки мені відомо, уболювальники писали про те, що Карпати гратимуть в автобусному стилі. Але на хвилинку давайте подивимось будь-який європейський чемпіонат. Там практично кожна команда ставить автобус. Чи це погано? Можливо, не всі розуміють ідею автобусу. А вона дуже чітко висвітлює організовану оборону, і це аж ніяк не означає, що якщо в команді є акцентована оборона, то вона не атакує. Наша ідея добре оборонятися і яскраво атакувати, знайти баланс між першим і другим. Він не приїхав сюди з літака і зразу взявся за команду. Він дивився, він вивчав, і аналізував. Він знає всіх футболістів краще, ніж я. Моя тренерська філософія забити більше голів ніж суперник, якщо можливо зберегти свої ворота. Завжди як нам буде дозволяти ситуація, хочемо володіти ініціативою, нарощувати ритм, інтенсивність, позитивне налаштування. Все це потребує часу. Я думаю, що вже наступного року ми досягнемо збалансованої команди. Моя життєва позиція полягає не в руйнуванні, а в побудові. Я знаю про українську приказку: нова мітла мете по новому. Замітати треба тоді. Я вважаю, коли щось не прибрано. Мені потрібно знайти що є не так, залишити усе, що є добрим і додати щось краще. Буде необхідність. Візьму до рук вінника. Він буде оприділяти не тільки. Не тільки тренувальний процес, а й приймати участь в трансферній політиці. Він буде визначати, хто залишиться, хто не залишиться, хто прийде, хто буде виставлений на трансфер. О, у мене є багато чого сказати вболівальникам. Ніхто не може вирости без сім'ї. Вболівальники є нашою сім'єю, а ми їхніми дітьми. Ми хочемо зростати разом з ними, розділити з ними нашу радість. Як цього досягти, будемо працювати кожного дня з пристрастю, захопленням, бажанням та відповідальністю, перетворити це все в результат, якого ми всі так прагнемо. Ми хочемо, щоб фани підтримували команду, яка буде поступово додавати. Ми дійдемо до того рівня, який сподобається вболівальникам. Якщо ви зростаєте, то перше, що ви робите, вчитеся ходити. Це все відбувається з певними труднощами. Потрібен час, невдовзі нам буде необхідна їхня особлива підтримка, щоб вони простягнули руку та допомогли піднятися на ноги та піти. Тільки після того ми зможемо знайти рівновагу, щоб втриматися і побігти. Тому вони, як батьки, мусять підтримувати нас, щоб ми могли встояти на двох ногах. Потім ти встаєш на ноги і все, ти вже біжиш. Це те, що я хочу сказати вболівальникам. Ми їх дуже поважаємо, любимо, хочемо, щоб Львів мав зелений колір, як Карпати. Адже у першу чергу команда це гордість вболівальників, гордість народу. Ми маємо бути разом, йти, бігти та ставати сильними.